12 років колонії строгого режиму, 26 днів голодування Олега Сенцова і роки колонії для нашого колеги Романа Сущенка, українського журналіста, який працював на українську агенцію «Укрінформ». 8 днів голодування Олександра Кольченка. Десятки українських в'язнів, які перебувають сьогодні у московських в'язницях, у російських в'язницях. І десятки в'язнів, які перебувають у в'язницях в окупованому українському Криму та на Донбасі. Все це свідчення того, що репресивна сталінська фактично політика Російської Федерації щодо України сьогодні не просто триває, вона постійно посилюється. Ця політика загрожує сьогодні кожному українцеві. Тому що Романа Сущенка впіймали буквально на вулицях Москви, провели закрите судилище у закритому суді за невідомими фактично звинуваченнями, звинувачивши його у шпигунстві і присудивши настільки жорстокий присуд, обурення яким, очевидно, сьогодні є і в Україні, і в усього міжнародного співтовариства. Дуже знаково для нас сьогодні тут, в залі українського парламенту, показати – ми своїх не здаємо і не здамо. Ми будемо продовжувати боротися за українських в'язнів. Ми закликаємо Москву негайно звільнити Романа Сущенка та інших в'язнів. Ми закликаємо весь світ сьогодні відреагувати на це. Відреагувати як відповідною позицією, так і конкретними діями. І такі дії – це посилення санкцій. Ми також вимагаємо, як український парламент, притягнути до відповідальності всіх тих посадових осіб у Російській Федерації, які відповідальні за репресії і злочини проти українців, за порушення прав людини, яке сьогодні не може не турбувати увесь світ. Адже Росія є ключовим і базовим порушником міжнародного права, яка сьогодні нівелює міжнародне право і систему безпеки як таку. І сьогодні, як український парламент, ми маємо внести свій внесок у справу звільнення Романа Сущенка, Олега Сенцова та інших українських політичних в'язнів.